Всім привіт! З вами Монети, українська версія, і сьогодні ми розглянемо медаль «Ветеран праці». Для початку, «Ветеран праці» – це медаль, державна нагорода СРСР, введена указом Президії Верховної Ради СРСР 18 січня 1974 року. Автор медалі – художник Поманський. Медаль має форму правильного круга діаметром 34 мм, виготовлена з томпака. Томпак – це різновид латуні вмістом міді 88% і цинку до 10%. На лицевому боці медалі на тлі променів, що розходяться, розміщений випуклий надпис «СССР». Рельєфне зображення лаврової гілки, серпа і молота. У нижній частині по колу напис «Ветеран труда», нанесений по контурному зображенню стрічки. Лицевий бік медалі оксидований. На зворотньому боці на світлому матовому тлі рельєфний напис у 4 рядки «За довголітній добросовісний труд». Медаль за допомогою вушка і кільця з'єднується з п'ятикутною колодочкою, обтягнутою шовковою муаровою стрічкою шириною 24 мм. Стрічка складається з подовжніх смужок, темно-сірого кольору завширшки 7 мм, світло-сірого завширшки 8 мм, трьома вузькими червоного кольору на білому тлі, по краях стрічки вузькі білі смужки. Медаллю «Ветеран праці» нагороджувалися трудівники Народного господарства СРСР за багаторічну бездоганну працю в Народному государстві, галузі науки, культури, народної освіти, охорони здоров'я, державних установах та громадських організаціях. А також робітники, колгоспники і службовці, на знак визнання їх трудових відзнак по досягненні трудового стажу, необхідного для призначення пенсії за вислугою років або за віком. Медаль носиться на лівій стороні грудей. За наявністю нагородженого інших медалей СРСР, розташовується після медалі за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. На 1 січня 1995 року медаллю «Ветеран праці» було проведено близько 39 мільйонів 197 тисяч нагороджень. Ціна медалі без документів від 10 до 50 гривень. З документами буде коштувати набагато дорожче. Всім спасибі за перегляд. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім бажаю гарного дня, всім удачі і всім пока!